Сесію відкрито, шановні колеги. Хочу привітати всіх президента України, пана Володимира Зеленського, який виступатиме перед нами через відеозв'язок. Ми всі знаємо, наскільки ваш є напруженим графік щодня, і ми всі захоплюємося вашою рішучістю, вашою мужністю сьогодні, всіма цими місяцями, коли ваша країна наражається на брутальні напади російських військ. Перетнувши ваші кордони, Росія також перетнула наші червоні лінії. Червоні лінії нашої організації, яка була заснована для того, щоб підтримувати мир в усій Європі на засадах поваги до прав людини, демократії. Пане президенте, ми тут, в Раді Європи, більш ніж готові послухати ваші розумні слова, ваші поради нашим членам, нашим державам-членам. Пане президенте, не буду забираючи більше слова, надаю вам слово. І дуже вам дякую за те, що ви з нами сьогодні. Дуже дякую вам. Дякую за підтримку, за такі глибокі слова, дуже зрозумілі, важливі слова, дії, меседжі від вас. Шановний пане президенте, шановна пані генеральний секретар, шановні пані та панове присутні, шановні європейці, я вдячний за можливість сьогодні звернутися до вас. Цими днями Україна щоранку прокидається з двома запитаннями, що ще стало мішенню російського терору за ніч, і де ще нашим силам вдалося здобути перемогу над цими терористами. І коли я кажу цими днями, я маю на увазі не два дні, чи тиждень, не місяць. Російська терористична війна триває проти України вже 232 дні. 232 дні після 8 років війни на Донбасі. Думаю, ви непогано поінформовані про те, що доводиться переживати цими днями українцям. Європейських медіа немає дефіциту інформації щодо конкретних проявів російського терору, щодо конкретного ходу цієї війни. Достатньо ефективно працює і українська делегація в Парі, наголошуючи на тому, що важливо для України і всієї Європи. Тож, не витрачатиму час, щоб розказати про нові мішені російських терористів, події на передовій. Хочу зосередитись на іншому, на тому, як і коли ми зможемо поставити крапку у цих днях. Коли закінчиться війна, коли настане мир, коли буде відновлена наша територіальна цілісність і спокій на всій українській землі. Пригадую, коли у 2019 році я став президентом України, наша держава переживала дуже непрості відносини з Радою Європи. Тоді відбулось повернення російської делегації до зали Парія. Фактично була спроба списання усього, що робила Росія проти України і європейських цінностей, починаючи з 2014 року. Списання під прикриттям розповіді про те, що нібито треба було зберегти діалог з Росією на всіх можливих рівнях. Тоді словом «діалог» маскувалося бажання заплющити очі на реальність. І навіть гірше, цим словом маскувалося бажання деяких суб'єктів підсісти на корумпований потік грошей з Росії до Європи, який наробив багато бід в європейській політиці. Цьогоріч вже немає нічого подібного. Я вдячний вам за це. Щиро вдячний. Коли Росія почала повномасштабне вторгнення, ви швидко ухвалили принципове рішення і виключили державу-агресора з Ради Європи. Вами прийняті резолюції, які засуджують російський терор і злочини цієї держави проти міжнародного права. Принциповість панує і на всіх інших рівнях європейських інституцій. Але що це означає по суті? Це свідчення того, що нарешті почався справжній діалог. Чесний діалог, потрібний діалог. І не просто слово «діалог».
яке щось маскує, а реальний пошук рішень, діалог між європейцями, діалог про те, як врятувати життя людей і про те, як захистити наші з вами цінності, про те, як Європі вистояти, коли атакується все, що є фундаментальним для миру, і коли цю атаку здійснює не якась маргінальна політична група, що в Європі вже було, а коли атакує географічно найбільша держава світу. Держава, що десятиліттями готувалась до війни і перетворила на свою ідеологію знищення людських прав. І ми з вами бачимо історично важливі результати цього діалогу в Європі між європейцями. Бачимо дії, які безпрецедентно посилили Європу. Ще ніколи в історії об'єднана Європа не була такою міцною, як зараз, такою сконцентрованою на усьому, що необхідно, щоб не дозволити російським терористам руйнувати наше з вами життя. Ось це сила діалогу. Ми разом ізолюємо Росію. Разом караємо за терор і змушуємо відчувати ціну за розв'язану нею війну. Завдяки нашому діалогу ми маємо вагомі програми підтримки України, оборонної і фінансової. І програми підтримки українців, тих, хто залишив батьківщину, рятуючись від бойових дій. Завдяки нашому діалогу зроблено дуже багато для захисту Європи від російської енергетичної зброї. Те, до чого закликали десятиліттями, стало першочерговим завданням як національних урядів, так і європейських інституцій. І ми маємо продовжувати саме такий діалог. Діалог між нами. Діалог з нашими партнерами у світі. Я прошу вас на всіх рівнях, в політиці, у медіа, у спілкуванні з виборцями, захищати надання Україні достатньої кількості сучасних систем протиповітряної та протиракетної оборони. Вже цьогоріч ми маємо захистити наше небо від терору Росії. І якщо це буде зроблено, це буде фундаментальний крок, щоб вже найближчим часом закінчити і всю війну. Маємо продовжувати наш діалог, щоб ще більше скоротити можливості Росії фінансувати війну. Зокрема, життєво необхідно позбавити державу-агресора прибутків від експорту нафти і газу. Росія має побачити нуль на рахунках, щоб задуматись про користь миру. Саме таким має бути сенс санкційних пакетів ЄС. Маємо продовжувати наш діалог, щоб нарешті знайти, як змусити Росію виконати вимогу МАГАТЕ і без перебільшення усього людства. Тобто забезпечити демілітаризацію Запорізької атомної станції. Росія повинна не просто вивести звідти військову техніку, а забрати усіх своїх бойовиків. Ми маємо продовжувати наш діалог для того, щоб притягнути Росію як державу-агресора і кожного з російських вбивців, катів, до відповідальності за всі злочини на цій війні, за кожен прояв терору. Коли ці юридичні механізми будуть створені і запрацюють, це стане однією з найпотужніших гарантій довгострокового миру. Пані та панове, шановні європейці, цьогоріч ми побачили, що Росія свідомо відкидає будь-який справжній діалог з нами. Росія хоче говорити тільки мовою терору. І це факт. Цей факт треба визнавати на всіх рівнях – політично, юридично і на полі бою в Україні, підтримкою наших оборонних спроможностей. Я дякую вам за те, що ПАРЄ може стати першою міжнародною організацією, яка саме так визначає Росію як державу-терорист. Але ми побачили і потужність справжнього діалогу між нами. Діалог про те, як зупинити терор. Як результат, Європа значно сильніша, ніж будь-хто думав. А потенційно наша можливість захищати свободу, верховенство права, людські права, соціальну справедливість ще сильніше, ніж навіть зараз ми про себе самі думаємо. Європа може відіграти історичну роль у створенні спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Давайте це зробимо. Це буде найкращий шлях для захисту принципів міжнародного права. Європа може стати лідером в зусиллях, щоб відшкодувати збитки
завдані цією війною. Ми маємо створити відповідний компенсаційний механізм. І пропонуємо, як його створити. Відповідний проєкт вже підготовлений Україною. Я прошу вас підтримати його і в Європі, і на рівні Генеральної асамблеї ООН. Тим більше, що саме в Європі зосереджена левова частка російських активів як самої держави, так і корупціонерів, і корумпованого бізнесу, що пов'язаний з державою-агресором. Російські активи мають бути направлені на компенсацію збитків від війни. Якщо покласти руку на серце, кожен і кожна з вас прекрасно знають, які елементи мають бути у формулі миру. Всі ви чуєте, навколо чого триває діалог в Україні, в Європі, у світі, щоб закінчити цю війну і повернути мир. Україна запропонувала свій шлях до миру. Це європейський шлях, шлях діалогу і принциповості. Шлях імплементації погоджених рішень для захисту України і людяності, і постійного підвищення ціни для агресора за війну. Шлях притягнених винних у війні до відповідальності і компенсації збитків – це шлях до перемоги. Він значно коротший, ніж здається, але тільки за умови, що і діалог заради нього чесний між усіма, хто дійсно цінує свободу, і що цим словом «діалог» не маскується бажання заплющити очі на війну. Я дякую вам за увагу, я дякую вам за велику підтримку. Хай живе Європа! Слава Україні! Дуже дякую. Mr. President, I think that президенте, я думаю, що ці обласки, які ви тільки що отримали, показують, наскільки високо ми цінуємо все те, що ви сказали, вашу рішучість, вашу мужність і ваші розумні слова, той розум, яким ви ділитеся з нами щодо того, як якомога швидше дістатися кінця цієї війни, відновити справедливість національну і територіальну єдність країни. Пане президенте, я знаю, що вам доведеться о 10:45 уже нас залишити, бо у вас важкий графік, і ви погодилися відповісти на декілька питань з боку наших делегатів. І якщо можна, ви будете відповідати так на кожне питання. У нас є спочатку 5 питань від різних політичних груп, а потім членів національної делегації. Перше питання, як пан Франк Шваб, він з Німеччини, він буде говорити від імені групи соціалістів, демократів та зелених. Франке, у вас 30 секунд. Шановний пане президенте, шановний президенте Зеленський, дуже вам дякую за цю промову, яка вражає просто за той час, який ви надаєте. Дуже вам дякую за ваше лідерство. Наша група соціалістів, демократів і зелених намагається підтримувати мужніх людей України в цій жахливій російській війні. Ми намагаємося це робити всі разом, як єдина організація. Я хотів би спитати у вас про полонених українців, яких депортували до Росії. Чого ми можемо очікувати міжнародних комітетів? Чого очікувати від нас в цьому сенсі? Слава Україні! Героям слава! Дякую вам за запитання. Питання полонених – актуальне, пріоритетне гуманітарне питання, особливо після відношення російських військ і політичного керівництва до полонених. Ми бачили в Оленівці, коли було підірвано більше 50 полонених. Тобто це відбувається не за правилами війни, якщо чесно, відношення до них. І тут головне питання – це доступ Червоного Хреста. І я б хотів би звернутись і до вас, і на вашому поважному майданчику звернутися і до представників, і керівництва Червоного Хреста. Саме так діє ця поважна організація всі ці роки.
вони мають мати доступ до полонених. І це продовжується вже з початку окупації нашого Криму і Донбасу. Доступу до полонених наших не було. Червоний Хрест не може туди дійти, доїхати тощо. Це 8 років відбувається. А зараз, коли тисячі наших полонених після повномасштабного вторгнення знаходяться на окупованих частинах Донбасу, і де їх катують, і ми це знаємо, і де їх катують, і що тільки з ними не роблять. І доступу також немає ніякого Червоного Хреста. Не можемо ми, українці, битися за те, щоб Червоний Хрест знайшов можливість. Червоний Хрест повинен битися, тому що це їх робота, тому що вони отримують за це гроші, тому що на них дивиться весь світ. Вони повинні тиснути на Росію, щоб туди доїхати. Ось що я вважаю. Я, чесно кажучи, напевне, у них є такі намагання, але ми з вами щоденно не чуємо в медіа, що Червоний Хрест поїхав, стояв на кордонах з української сторони, стояв і його не пустили. Я їх не бачу на кордонах, на тимчасових кордонах. Я не бачу в медіа їх постійних виступів, тиску на Росію, виступів в Генасамблеї ООН. І я не бачу цього медійного, інформаційного, будь-якого тиску. І тому ось моя оцінка. Ми на своєму рівні так міняємо людей, міняємо військових. Ось я вдячен і особисто Організації Об'єднаних Націй, і пану Гутєрешу, генеральному секретарю, і також хочу подякувати нашим колегам із Туреччини, які нам допомагали звільнити декілька наших захисників з Азовсталі, а також нашим партнерам Саудівської Аравії, які допомогли звільнити полонених громадян із Сполучених Штатів Америки, Британії, Швеції, Хорватії. І тож, я вважаю, що всі ми повинні включатися. Але ще раз підкреслю, я вважаю, що Червоний Хрест повинен діяти потужніше. Дякую, пане президенте. Наступне питання від Олександра Бойчин з Польщі і говорить від імені Європейської народної партії. Олександре, 30 секунд вам. Шановний пане президенте Зеленський, від імені Європейської народної партії, родини, де знаходиться найбільше представництво України, і нас, як і від мене, як польського сенатора, я бажаю вам особисто і вашому народу всього найкращого. Я обіцяю, що будемо передавати ваші послання нашим національним парламентам. От моє питання. У нас немає зброї, у нас немає грошей, у нас є міжнародне визнання і досвід у сфері прав людини. Як можемо ми допомогти вам більше, аніж ми вже допомогли? Чого ви очікуєте від нас? Що ми можемо зробити? Дуже дякую. Дякую за запитання. По-перше, треба максимально ізолювати дипломатично Російську Федерацію, щоб спільнота в Росії знала і сплачувала високу ціну за цю агресію, щоб суспільство почало тиснути на своє військово-політичне керівництво. І тому максимальна санкційна політика. Те, що ви можете зробити, сьогодні ми говорили, великі, важливі політичні визнання. Визнання Росії державою-спонсором тероризму або державою-терористом. Тому що, як ви спочатку сказав пан президент, я занотував, для того, щоб зробити систему міжнародної справедливості. І так воно і є. І мені здається, що все, що можна підкріпити систему міжнародної справедливості, ми всі повинні над цим працювати. Як ми працюємо сьогодні з Міжнародним кримінальним судом і на чолі з прокурором Ханом, вони приїжджають до нас. Всі держави підтримують. Вже балтійські держави, польські колеги, французькі, словацькі колеги також приїжджають і працюють. Працюють як прокурори, так і криміналісти. Я думаю, це найголовніше. Найголовніше, щоб суспільство Російської Федерації розуміло, що вони з цього моменту є суспільством держави-терористів. З цього моменту кордони для них не відкриті європейською державою. Не можна підтримувати війну, а відпочивати в Європі. Не можна говорити, що
ми воюємо проти цих цінностей, у нас свої цінності, вони говорять про себе, ну якщо свої цінності, то чому вони отримують задоволення від країн з іншими цінностями? Ось мені здається, найголовніше – це така велика політична і інформаційна підтримка України сьогодні. Сьогодні ви все це можете зробити. Чому? Тому що світ буде втомлюватись від війни, бо від будь-якої війни світ втомлюється. Але ми не можемо втомитись, тому що тоді світ програє. Програє не тільки Україна. Світ програє своє свободне, демократичне майбутнє. І тому, щоб не втомились, треба підтримувати Україну. Дякую. Дякую, Mr. Наступне питання від пана Іан Левігрейд. Він з Великої Британії говорить від імені європейських консерваторів. Вам 30 секунд. Пане президенте, я хочу вам подякувати за те, що у вас така чудова делегація, яка тут працює. Вони працюють чудово для України. Наша група єдина, яка виступила проти міграції росіян. На відміни від соціалістів, ми всі виступили за це. Але я прошу вас, такі країни, як Німеччина, як інші, які відмовляються надати вам ті інструменти, які вам потрібні для того, щоб виграти цю війну, будьте разом з нами, ми разом можемо виграти цю війну. Я вам дякую за вашу таку потужну позицію, я вам реально дуже вдячний. Ви знаєте, історія потужних країн, які б нам могли б більше допомагати, вона має початок ще в 2014 році. Але на сьогодні я повинен зазначити, що Німеччина, наприклад, Німеччина стала більше допомагати Україні. Я дуже розраховую, що виробники протиповітряної оборони, а ми не можемо розкидатись відносинами з такими державами, і їх на сьогодні всього 5 у світі, потужних виробників протиповітряної, протиракетної оборони. Німеччина одна із них. І тому я вдячний, що перші системи ППО «Іріс-Т» прийшли від Німеччини, прийшли вчора. І, так, це повністю не закриє наше небо. Це не захистить нас від тих 130 ударів, які були в 2 дні тому і продовжуються цими днями. Це повністю нас не захистить, але це вже відкриття цих можливостей, можливості того, що у майбутньому Німеччина нам зможе надати більше допомоги, і інші держави, виробники ППО і ПРО зможуть нам допомогти закрити небо над головами мирних українців. Тож, дякую, пане президенте. Наступне питання від пана Юліан Булая. Він з Румунії говорить від імені Альянсу лібералів і демократів Європи. 30 секунд вам. Пане президенте Зеленський, дуже вам дякую за те, що прийняли запрошення виступити на цій асамблеї. Ми вітаємо мужність українського народу, вітаємо все те, що робить ваші колеги тут. І наша група повністю, безумовно, приєднується до закликів привести всіх до відповідальності за порушення міжнародного права. Яку роль може відіграти Рада Європи в справі заснування спеціального трибуналу за всі ті злочини, що Росія скоїла? Нам обов'язково треба підтримати нашу резолюцію Організації Об'єднаних Націй щодо заснування спеціального трибуналу. Це одна резолюція, тому що знов-таки повертаємось до системи міжнародної справедливості. Це справедливість притягнути всіх винних. І друге, де б ми могли би також співпрацювати в підтриманні ще однієї резолюції щодо створення механізму відшкодування збитків. Ці дві речі найближчими днями, тижнями для нас це принципові речі. Чому? Тому що так складно сказати в загальному. Я вам наведу конкретний приклад. Я приїжджав в одне із містечок, яке на Харківському напрямку було деокуповане нещодавно. І коли ти бачиш людей, які втратили свого сина, який воював, ти запитуєш цих батьків сивих людей з горем в очах, тих що їм потрібно. Їм нічого не потрібно. Їм не потрібно
їсти, їм не потрібно пити, їм не потрібні ніякі гроші. Вони самі хочуть відбудувати свою пограбовану хату. Вони просять за сина тільки справедливості, знайти винних. Винні повинні бути притягнуті. Тому створення спеціального трибуналу і засудження всіх винних – це те, що для нас сьогодні є дуже важливим для звичайних українців. Дякую, пане президент. І останнє питання від імені політичних груп, від пана Жорджо Кадрогалоса. Він з Греції, він говорить від імені об'єднаних європейських лівих. У вас 30 секунд. Пане президенте, від імені європейських лівих я вітаю вас і бажаю вам успіху і сили в усьому тому, що ви робите, щоб захистити вашу країну. Хотів би спитати вас, як ви думаєте, якою роль дипломатії, якщо є вона тут, для того, щоб покінчити з російською агресією і цю війну Путіна? Дуже дякую. Дипломатія – найпотужніший інструмент, коли не працює зброя. Дипломатії сьогодні з Росією не може бути. Не може бути старої дипломатії, яка була. Не може бути поваги до керівництва, яке вбиває, захоплює, не поважає міжнародного права. Не може бути так, що хтось ізолює провідні європейські держави, світ підтримує територіальну цілісність України, а деякі держави продовжують розмовляти, немов нічого не відбувається. Тому мені здається, що на сьогодні дипломатична ізоляція Росії – це важливий тиск. Ви всі не терористи, ви не стріляєте по звичайним людям Російської Федерації, але ми повинні ставити їх на місце, ізолювати. Вони повинні знати, що це дороговартісна війна. Вони повинні знати, що ця війна відбувається в Україні через те керівництво, яке вони обрали. Мені здається, що саме так дипломатія, вона конкретна, вона не може бути вибірковою. На цю тему ми говоримо, на цю тему не говоримо. Якщо це вигідно, ми говоримо з Росією. Якщо це не вигідно, не говоримо. Так не може бути. Росія повинна відчувати, ще раз, відчувати і нести відповідальність за те, що вона не робить, а за те, що вона вже зробила, за те, що вона блокувала море, за те, що вона принесла голод в багато держав світу, за те, що вона захопила атомну станцію, за те, що вона принесла холод не тільки до нас. Ми експортували електрику, електроенергію в країни Європейського Союзу. Не тільки в Європейський Союз, Молдову, країну під Румунію, в Польщу збиралися експортувати, але Росія захопила атомну станцію і відключила її для того, щоб принести горе, будь-яке горе, викликане дефіцитом. І тому дипломатія повинна бути на те, щоб зупинити Росію, відновити нашу територіальну цілісність і відійти на свою територію. Дуже дякую, пане президенте. Довжимо наше питання від членів. Наступне, пан Ален Мілон з Франції. Наступне питання, пан Мілон з Франції. 30 секунд у вас є. Дуже дякую, пане президенте. Україна наражається на інтенсивне бомбардування, що привело до смерті багатьох цивільних, на яких націлене ці бомбардування. Наприклад, те, що сталося навколо Маріуполя, було одним з прикладів цього. Я зміг відвідати з членами французького сенату то це місто. Ми питання таке, воно стосується здоров'я та ситуації з охороною здоров'я і гуманітарною ситуацією. Чи є в наших лікарнях достатньо спроможностей, щоб впоратися з усіма тими проблемами, яких викликала ця війна? Яка вам потрібна медична допомога? Дуже дякую. Я хочу подякувати, до речі, і Французькій Республіці на самому початку війни. Онкохворих діточок ми вивозили, і Франція нам допомагала
Це правда. А вже ж у нас дуже непогана медична інфраструктура. І вона себе показала, коли ми боролися з ковід. У нас був непоганий результат. Але чи може вона справитись з повномасштабною війною, а вже ж постійно чогось не вистачає. Тому що велика кількість поранених, і тому така допомога нам точно знадобиться. Тут ми можемо зараз не говорити про деталі, тому що потрібно все. Є спеціальні шпиталі, які розгортаються в місцях деокупованих, є спеціальні приїзні, також лікарні, шпиталі, які розгортаються саме на фронті. Є окрема підтримка реабілітаційних програм. Тобто є де допомагати, якщо є бажання, ми будемо вдячні. Дуже дякую, пане президенте. Наступне питання від мадам Фіона Лавлен з Ірландії. У вас 30 секунд, Фіона. Пане президенте, солідарні з вами, з народом України, від народу Ірландії. Перш за все, я хотіла б віддати шану всім вашим колегам, які представляють Україну тут, в ПАРЄ і в усій Європі. Вони є чудовими посланцями миру. Ви кажете, пане президенте, про об'єднану Європу, яка підтримує Україну. Ви праві, але багато в чому Європа зараз на роздоріжжі. І тут в ПАРЄ ми віримо, що нам необхідно провести ще один саміт для того, щоб знову підтвердити, що ви будете підтримувати і зберігати права людини і правовладдя. І безумовно, щоб ще раз підтвердити, що ми готові підтримувати Україну, і що ми в Росії, безумовно, будемо вона притягувати до відповідальності. Як ви думаєте, що тут має бути пріоритетом на наступному саміті для того, щоб така ситуація більше ніколи не сталася? Мені здається, ваше запитання і відповіді, які можна розбирати детально і говорити годинами. Права людей, права на свободу і право на життя. Ці права – це те, за що ми боремося і за що віддаємо своє життя. І саме я думаю, що ці теми повинні бути на саміті. Але на будь-якому саміті, мені здається, головне – це приймати рішення. Рішення, вони від вас залежать, але від ваших рішень залежить мотивація, як в об'єднанні Європи, так і мотивація для нас в Україні захищати і чути, що ми захищаємо не тільки свою землю, а захищаємо саме всі ці цінності, всі ці права і свободи людей, громадян Європи, громадськості і суспільств з всього світу. Для нас це дуже важливо. Тому рішення, як визнання Росії державою терористом, це ж не просто слова, це їх визнання, це публічне визнання, це не просто політика, це велика мотивація. Мотивація про те, що ви знаєте, що у нас відбувається, і ви знаєте, за що ми боремось. Такі самі результати повинні приносити, мені здається, будь-який саміт. Інакше це тільки діалог, і тільки слово «діалог». Будь-який діалог повинен закінчуватись результатом. Мені так здається. Дякую. Thank you, Mr. President. Наступне питання від пані Джон Харла. Він від пана Джон Харла з Великої Британії. Дякую. Дозвольте мені розпочати також з того, що я також віддам шану українській делегації в ПАРЄ. Вони дійсно є дуже хорошими посланцями України. Ви просите, щоб ми надали вам проводити систему протиповітряної оборони. Я бачу, що НАТО тепер рухається в цьому напрямку. Чи ви задоволені тим прогресом, який ми бачимо? Чи вам все ж таки потрібно ще більше допомоги в цій сфері? Дякую, Джон, пане президенте. Дуже дякую. Що стосується протиповітряної оборони, у нас є своя протиповітряна оборона, її замало. Ми боремося з великою державою, великою територіально і великою по обсягу техніки і по обсягу ракет. Ви бачите, з якою кількістю ми боремося. Боремося непогано. 130 ударів крилатих ракет упродовж двох діб. Застосування десятків дронів, дронів камікадзе, дронів шахід іранських і інших дронів. Сьогодні вночі 9 дронів ми збили. 9. Вчора ми збили біля 30.
І це просто постійна боротьба. І вона, а вже ж вона виснажує. І тут ми хочемо, щоб у нас була можливість закрити небо. І наших спроможностей не вистачає. Німеччина відкрила цю можливість, як я вже сказав, Айрісте, першу систему вона нам поставила, нам підтвердила свою підтримку, нас самі підтримала Сполучені Штати Америки. Ми дуже хочемо, щоб ця підтримка була в рази більше. Ми очікуємо від Франції і Італії також потужних кроків, де вони могли б нам допомогти. І тут нема що додати. У нас є 10% того, що нам потрібно, якщо чесно. Дякую, Mr. President. Наступне питання від пані Амінелес. Він з Литви. Пані Манолос, у вас 30 секунд. Немає слів для того, щоб висловити нашу солідарність, особливо від імені Балтійських держав. Ми ніколи не визнавали цю війну і ще за часів давніх, і коли ми виступали за підтримку України. Але ви зробили дуже багато в сфері захисту прав людини. Ви робите багато лише для того, щоб захищати права людей в європейських суспільствах. Моє питання таке. Після вчорашнього голосування в ООН щодо і пункту 2 Хартії ООН, як ми повинні реагувати, якими мають бути наші наступні кроки в ООН проти Росії і проти терористичного режиму російського, проти цієї кліки у Кремлі, які зараз ведуть боротьбу проти всіх, всієї Європи, проти ліберальних демократій Європи. Дякую, пане президенте. Мені здається, ми говорили вчора з нашими дипломатами, вчора історичний був момент. 143 країни підтримали Україну, не визнали цих кривавих анексій і псевдореферендумів, штучних референдумів, абсолютно. Мені здається, що це перемога була вчора не України, а саме перемога світового суспільства. Це потужний результат. Потужний результат. І він збільшився з минулого разу. Ця кількість країн, яка визнає Україну і не визнає ту брехню, якою Росія атакує інформаційне поле всього світу. Мені здається, що це дуже важливий крок, потужний крок. І великий програш для Російської Федерації. І такими кроками вона не тільки на полі бою будується перемога, а вона будується в дипломатії, про яку ми сьогодні говорили, на міжнародних платформах, в ПАРЄ, Організації Об'єднаних Націй, саме такими кроками, і а вже ж на полі бою. Тому підтримка потрібна в усіх цих напрямках. І вчора, подивіться, всього 5 країн, які підтримали російську сторону. 5. Тобто майже ніхто не залишається з ними. Це говорить про те, що світ об'єднаний. І це неможливо втратити. Це і є завдання. Дякую, Mr. President. Next question. Питання від мадам Сунати Базуатир. Вона з Ісландії. У вас 30 секунд. Дякую. Шановний пане президенте Зеленський, у мене я мала честь відвідати ваші країни влітку разом з делегацією ПАРЄ. Перш за все хочу ще раз висловити мою потужну солідарність з народом України. Забезпечення відповідальністю з тим, щоб покінчити з безкарністю за злочини Росії, є дуже важким завданням, яке Україна взяла на себе. Я думаю, що дуже важливо піти ще далі для того, щоб почалися судові процеси за злочини, що вчинилися в Україні. З тим, щоб ніхто не міг поставити під сумнів те, що ця війна є несправедливою. Чи ви думаєте про якісь гібридні механізми судові, наприклад, з тим, щоб включити міжнародних експертів до такого трибуналу суду з міжнародних злочинів? По-перше, хочу вам подякувати за те, що ви влітку були в Україні.
коли ми говоримо про політичну підтримку, це дуже важливо приїжджати і дивитись на свої очі, бувати не тільки в столиці, а бувати в тих місцях, які деокуповані, бачити наслідки того, що наробила Росія. Ми відкрита демократична держава, і яка прямує в Європейський Союз, і дякую на цьому шляху допомогу мотиваційну в вигляді кандидатства для України. Цьогоріч це також сильно мотивувало нас і наші Збройні Сили. Ми знаємо, за що ми боремось. Ми відкриті, тому ми готові до роботи будь-яких гібридних варіантів. Будь ласка, якщо ви пропонуєте якісь варіанти, ми держава, яка тільки підтримує ініціативу. Але важливо, щоб все це було не декларативно, а щоб воно спрацювало, щоб був організований міжнародний трибунал. І тут питання не в тому, хто в ньому головне, і з якої держави головне, щоб це були люди амбітні, налаштовані на результат, професійні люди, але я в цьому не сумніваюся, що саме так і буде. Дуже дякую, пане президенте. Якщо дозволите мені, у мене буде ще два питання, перш ніж ми закінчимо, оскільки у вас закінчується вже час. Перше питання від пана Дем'яна Котіє, він швидше царів вам слово. Дякую, пане президенте. Я маю честь керувати делегацією з 10 членів цієї асамблеї, які, власне, була в Ірпені, в Бучі, як ми вже казали, в кінці червня місяця від імені асамблеї. Ми були, звичайно, шоковані тим, що ми побачили, що показує на те, що ці воєнні злочини були вчинені і зараз вчинюються. Ми від самого початку виступили за створення такого міжнародного трибуналу. Пане президенте, чи ви можете нам сказати, що саме ми можемо робити і що саме робиться, власне, для того, щоб створити такий суд? Чи ви маєте достатні засоби для того, щоб проводити розслідування зараз на місцях? Чи у вас достатня кількість слідчих, які розглядають ці такі численні воєнні злочини на вашій території? Дуже вам дякую. Дякую вам. Також хочу подякувати за те, що ви були в Україні, були в Ірпені, в Бучі. На жаль, повинен констатувати, що в деокупованих територіях нових на Харківщині все виглядає так само страшно, і так само могили з сотнями людей закопаними і закатованими. І тому питання міжнародного трибуналу, і сьогодні воно піднімається багато разів, абсолютно справедливо і абсолютно актуально. Що стосується, по-перше, ми очікуємо відкриття філд-офісу в Києві Міжнародного кримінального суду. Прокурор Хан зараз спілкується з нашим генеральним прокурором. Ми очікуємо, щоб було пришвидшено цей процес і вже офіс був відкритий. Окрім того, як я і сказав, працюють криміналісти і працюють різні спеціалісти з різних держав, і тут наші двері відкриті. Окрім спеціалістів, наприклад, нещодавно Франція також технічно дуже сильно допомогла для того, щоб проводити всі дії щодо криміналістики, дії прямо на місці, і допомогла технічними засобами новітніми. Тому тут все дуже просто. Потрібні і фахівці, їх багато не буде. Ми відкриті для цього процесу, тому що ми знаємо, що хто катував людей на нашому боці, правда. Ми відкриті для міжнародної спільноти, тому потрібні як фахівці, так і технічно. Скажу вам чесно, велика кількість вбитих людей, велика кількість потрібна ексгумаційних кроків і дій, тому ми вдячні будь-якій технічній підтримці також. Дуже дякую. І останнє питання, оскільки у нас немає вже більше часу, від пані Інгерт Скау, Інгерт з Норвегії. 30 секунд у вас, Інгерт. Пане президенте Зеленський, дуже вам дякую за те, що знайшли час, щоб виступити перед нашою асамблеєю.
І ми вдячні вам за це. Ваші збройні сили займаються, раз визволяють колишні окуповані території. Ми стаємо все більше свідками брутальності поведінки російських збройних сил. Ми почули жахливі новини про декілька масових могил, де є величезна кількість вбитих цивільних і солдатів. Посередині цієї війни, як ви можете впоратися із такими проблемами? Чи у вас є ресурси, чи у вас є спроможності для того, щоб впоратися з усіма цими масовими похороненнями, з належною гідністю, виконуючи важливі завдання і з гідністю стосовно і померти вбитих людей і їхніх родин? Якою мірою ви отримуєте допомогу від громадськості? Дякую, пане президенте. Дякую за запитання. Ви знаєте, якщо ми говоримо предметно про допомогу нашим людям, то сьогодні людям потрібно йти до школи, йти на роботу, дітям потрібно йти до школи, йти в садочки, а повертатись людям потрібно в домівки, які були зруйновані. Все це, про що я вам сказав, це звичайна інфраструктура звичайного життя, звичайної людини, і поки немає війни, ти на це не звертаєш уваги, але все це зруйновано у великої кількості людей. Тому підтримка потрібна. На місцях місцева влада допомагає, центральна влада допомагає, але, скажу чесно, всі наші гроші йдуть на фронт, йдуть нашим військовим. Тому багато грошей для відновлення життя людей і освітньої інфраструктури у нас, на жаль, немає. Тому будь-яка така допомога, будь-такі донейшнси, будь-такі спеціальні програми для відбудови життя для українців, вони вже ж допоможуть. Сьогодні це називається Fast Recovery Plan. Сюди входить і відновлення електромережі, відновлення зв'язку після ракетних ударів, і водопостачання. Це, знаєте, як сказати, важливі, пріоритетні, прості речі, але які коштують для нас дуже багато. Дефіцит у нашому бюджеті на сьогодні 5 мільярдів доларів щомісячно, тому ви розумієте, що ми витрачаємо гроші перш за все на армію і перш за все на пенсіонерів і соціальна допомога, вчителя та медики. Ось куди йдуть всі наші гроші. Тому на все інше, про що я вам сказав, цього не вистачає. Я не хочу жалітися. І не хочу ні про що просити, ми пройдемо цей шлях, але якщо є можливість допомогти, допомогти чимось, то, будь ласка, в цих сферах гуманітарних ми би були вдячні. Ми дуже-дуже вам дякуємо. Від щирого серця бажаємо вас сили, мужності, розуму з тим, щоб продовжувати ваші дуже важливі зусилля з тим, щоб відновити національну суверенність, територіальну єдність. А справедливість буде відновлена рано чи пізно для всіх громадян вашої країни. Ще раз, пане президенте, дуже вам дякую і бажаємо вам всього найкращого. Дуже дякую. Дуже дякую. Хай щастить. Дякую за підтримку. Дуже дякую. До побачення.